Першокласник Ярік не посидько, яких пошукати. Більше за інтерв'ю він цікавий до ударної установки. Але до студії театру КВН ДГУ він прийшов як вокаліст. Буде записувати пісню в дуеті з дорослою артисткою. Для допомоги діткам. Яким? Больним. Люди прийдуть на концерт і заплатять гроші, щоб допомогти. Ну, мене вибрали, я не знаю. Чого? Мама Яріка обізнана краще. Організатори концерту цього разу виведуть на сцену переможців. Дітей, які за допомогою лікарів і батьків зуміли подолати хворобу. Ще 9-місячним Ярослав мав онкологічний діагноз. Він цього, звісно, не пам'ятає. Але батьки навмисно не приховують від хлопця його минуле. Не прочувствував, як би самі. Ми, мабуть, би не змогли ніколи так іскренні відноситися. І от це бажання постійно согріти немножко кому-то, помочь, чем мы можем, то, наверное, вот именно этому случаю. Там-там-там. А ось и партнерка Ярослава – Вікторія Білан-Жилінська. Знаєшся, а вместе будем петь микрофончик? Відома актриса і співачка на день запису прилетіла з Києва. Так відбувається четвертий рік поспіль. Одного разу довелося навіть вибирати зйомки за подвійний гонорар чи благодійний концерт у Дніпропетровську. Це настільки... необходимость какая-то внутренняя. То есть я не представляю, как они вообще без меня будут. Не потому, что они не смогут без меня. Я не смогу без этого. Я буду знать, что там это происходит, а меня там нет, я просто этого не переживу. За один робочий день під керівництвом Юрія Богуславського записали 6 пісень, 5 дуетів і фінал. Тріо «С-клас» у захваті від роботи з партнеркою. Їхню авторську пісню з колективом заспівала 16-річна Настя. Настя вже виздоровила, Настя, да, і от щоб більше таких дітей, мальчиків, дівчат, пример того, що виздоравлювали і більше з нами пела пісні. Обов'язковий пункт програми – фінальна пісня. Цього року вибрали композицію Дунаєвського і Олєва з фільму про Мері Поппінс. Переміни і у складі виконавців. Вперше у фонограмі звучатимуть голоси лікарів і медсестер. Причому без кастингів і прослуховувань. Ми настоювали на тому, що вся команда врачей непременно сьогодні приїхала і з тими свободними медсестричками від свого поста медицинського були сьогодні разом з нами. Ольга Володимирова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.